Здається, що ці фрази знайомі нам з пупінгу. І сотні, тисячі разів ми їх чули. До того ж, ще з дитячого садочка нас вчать дбати про гігієну. Тож, безперечно, ми миємо руки. Але чи правильно? Існує алгоритм миття рук. І зараз я вам його продемонструю. Найкраще мити під проточною водою. Якщо на сухі руки наносити мило, то може виникнути подразнення шкіри. Потріть долоні одна об одну, потім кінчики пальців з тильної сторони. Схрестіть руки між собою і потріть між ними. А потім так само з середини. Саме тертя створює піну, яка потрібна для боротьби з бактеріями. Далі ось так складаємо руки і продовжуємо їх терти. Тепер черга за великими пальцями. Лівої руки і правої руки. Об долоні ретельно миємо кінчики пальців. Лікарі-хірурги миють руки аж до ліктя, ми ж миємо лише зап'ястя. Добре змиваємо мило водою і зачиняємо кран. Бажано це робити серветкою. Або якщо є можливість, то можна за допомогою ліктя. Волога шкіра швидко збирає бактерії, тому не нехтуйте ж сушкою. Використовуйте одноразові паперові рушники. На все про все ви витратите до 40 секунд. Але потім зі спокійною душею ви зможете торкатися свого обличчя. Ну, принаймні один раз.